турнікетна огорожа встановлена, дорожні знаки закриті. Пішохідний перехід на вулиці Собранецькій на перехресті Жупанацької та Підгірної біля 4-ї школи ліквідовано. Інваліди з колясками як будуть проходити там? Ну, подивіться, зимі там як будуть проходити. А кого хворі ноги? Ну, це нормально. Їздять туди. Діти прибігали до його школи з одної сторони, але з іншої сторони тут можна було стати якось. Тут, ну, наприклад, машини мали ставати, в принципі, тому що це перехід. І як можна було просто взяти, заварити, я не розумію. А як інакше переходити? Тобто діти мають, щоб туди піти, вони мають спуститись вниз за 10 хвилин. І так переходити буде, ну не там, а тут. Дуже добре, що вони тут тепер зробили перехід. Нормальний, а не просто дорога. Ініціювали необхідність ліквідації пішохідного переходу у патрульній поліції через аварійність цієї ділянки дороги. Це відрізок шляху, який на підйомі до вулиці Собранецької стає досить ризиковим, тому що пішохідний перехід змушує зупинятися транспортні засоби відповідно до правил дорожнього руху. І всім відомо, що рушати на підйомі завжди важче, особливо якщо це механічна скринька передач. А також зважаючи на те, що є і не дуже досвідчені водії, то було прийнято рішення прибрати той пішохідний перехід. Особливого ризику цей відрізок дороги набував у зимовий період. Відповідне рішення прийняли на засіданні транспортної комісії за рекомендацією працівників відділу безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції, аби попередити ДТП. Подбали і про альтернативу перетину дороги. На вулиці Підгірній знизу, це близько 100 метрів, правіше, якщо так дивитися, якщо ми дивимося до 4-ї школи, правіше є пішохідний перехід, повністю облаштований. І якщо ми бачимо, то для дітей школи ми облаштовано, спеціально було облаштовано 2 роки тому пішохідний перехід лівіше, тобто він 30 метрів. Ми повністю нанесемо найкоротші терміни, тобто найближчий тиждень, ми нанесемо дорожню розмітку ще їм, щоб повністю зробити напрямки для переходу саме груп дітей з 4-ї школи. Тобто все буде в межах безпечного переходу, все для наших громадян. Найближчим часом біля ліквідованого пішохідного переходу демонтують відповідні знаки та приберуть розмітку на самому асфальтобетонному покритті вулиці, аби не вводити в оману пішоходів.